Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про навчання для вчителів щодо роботи з учнями ВПО та занять з підлітками, яке проводиться у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії клінічний психолог, нейропсихолог, дитячий психотерапевт Людмила Осауленко та керівник простору для підлітків та молоді Нік Керімов. Вітаю вас! Отже, чому наразі є дуже актуальним робота зі школярами, переселенцями, які почали навчатись у школах Дніпра? Наскільки це є серйозна зараз проблема, можливо, і підґрунтя в неї? Пане Нік? Я хотіла б сказати те, що ви знаєте, що це не тільки такий проєкт, великий досить проєкт, і я є одним тільки членів цього проєкту, і мій колега також, він... Не тільки вчителі, це освітяни Дніпропетровської області, Дніпра і Дніпропетровської області, і навіть цей проект виходить за межі нашої області, і він стосується і всіх освітян, а також практичних психологів і соціальних робітників, які займаються саме з цією такою, знаєте, вразливою категорією дітей та їх батьками з ВПО. Тому чому наразі таким є актуальний? Ну, у нас така в Україні біда. Ось. І це, знаєте, дуже великий такий виклик для нас. Нас, нашим досвідом тепер можуть скористатися другі країни. Те, що відбувається в Україні, і це надзвичайно таке важливе завдання. Бо потрібно людей не тільки фізично розмістити, а дуже важливо їх інтегрувати. І навіть, знаєте, це називається такою, знаєте, скажімо, допомогти людям стати на ноги, дати опору, і щоб діти почули себе не тільки, скажімо, захищеними, і щоб вони могли інтегруватися в суспільство. Тому це не тільки про виживання, а щоб це створення таких умов, щоб діти знову відчули себе дітьми і раділи життю і будували майбутнє. Так. Хотів би трошки доповнити. В першу чергу в нас проходиться наразі не один проєкт, а декілька. Тому в нас заняття відбуваються майже щоденно. Також хотів би трошки навести приклад. Це не тільки там можливість якось абстрагуватися від наших умов, скажімо так. Також це гарна можливість адаптуватися до цих умов. Ось, наприклад, у нас є заняття по медіаграмотності, оскільки ось щодня ми знаходимося в інформаційному урагані, де куча фейків, якихось хайпових псевдоновин, напівправди. І дуже важливо, щоб люди вміли цю інформацію аналізувати та знаходити джерела, правдиві джерела. Дякую. Як це саме виглядає оце навчання на практиці? Як це відбувається? От ви, Нік, сказали, що це щоденні заняття, де саме вони проходять, хто до них приєднується? Ну, фактично, в нас є два види занять. Перші заняття – це онлайн заняття, що відбувається на платформі Zoom. Також, якщо ми розуміємо, що зараз в нас є проблеми зі світлом, не у всіх є можливість через якісь навіть свої особисті проблеми під'єднатися. В нас є, ми працюємо на платформі Google Classroom, куди завантажуємо записи, щоб кожен міг, навіть якщо він не зміг приєднатися, щоб він міг ознайомитись з матеріалом і отримати сертифікат. Дякую. І дійсно, в нас також є заняття офлайн, що проводиться в нашому просторі, що знаходиться в центрі міста. Дякую. Я хотіла б тоді ще доповнити. Дивіться, так сталося, що наші вчителі, наші вихователі дошкільних закладів, наші психологи, це саме виявилося так, що вони стали кризовою такою, виконують кризову допомогу. Вони є першою ланкою, які стабілізують дитину, які допомагають їй вижити в цьому світі. І тут ми робимо таку дуже велику психоедукаційну, то пояснювальну, роз'яснювальну роботу, як працює наш мозок у стресі, і даємо поняття травми.
Крім того, даємо поняття резильєнтності і дуже такого багатопрактичного матеріалу, як розвивати резильєнтність, як використовувати особистісні відносини як ресурс. Потім ми проговоримо таку тему, як страх перед новим колективом і його подолання, бо дітки стикаються з тим, діти, які приїхали. І вони такі, знаєте, виклики. І я хочу сказати, що це не тільки діти, які знаходяться тут. Є діти, які знаходяться за межами, або вони знаходяться, ну, і там також дуже важкі такі ситуації, ті, які за кордоном знаходяться діти. Не всі діти можуть з цим змиритися, що вони в таких... Далеко від дому, в таких умовах. Так. Є діти, які знаходяться при фронтових зонах, є діти, які знаходяться на окупованих територіях. І тут дуже такий великий виклик для наших освітян. Ось, тому без таких знань це дуже-дуже важко. Крім того, це знання з технік саморегуляції і різноманітні види арт-терапії. Ну, така робота. І ще у нас такий є то також тренінг – це булінг. Визначення булінгу, форми булінгу, ролі, які є, скажімо, в такій булінговій ситуації, взаємини освітян з дітьми і булінг. Крім того, є такі, знаєте, патологічні, такі, скажімо, поведінкові такі ситуації, коли людина не може, вчитель чи дошкільний робітник, він не може, ну, дуже важкі такі виклики, бо там потрібна все-таки допомога, вже антибулінгові стратегії, вони не допомагають. Там треба вже допомога психіатрів, і вчителі, і освітяни, вони повинні, ну, розуміти, що відбувається, і допомагати такій дитині. Ось. І саме загальноосвітній такий підхід до протидії булінгу. Це дуже важлива тема. Дякую. Дійсно, підхід до виховання і до роботи з дітьми ВПО, він відрізняється від тих, які так місцеві діти є, з якими працювали до цього. От, пані Людмило, які можна виокремити проблеми, що найбільше тривожить зараз підлітків? Тривожить підлітків? Я хоч, да, таке, знаєте, гарне дуже проведене дослідження. І подивитися, щоб ми подивилися, який є запит у молоді до українського суспільства. Чому так це дуже важливо? Тому що від цього залежить наступні декілька десятиліть, як буде саме розвиватися ситуація як нашого громадянського суспільства в нашій країні. І щоб почути українських підлітків, саме був таке дослідження. Так от, я зараз приведу цифри. 73% українських підлітків найбільше хвилює війна. 25% українських підлітків відчувають опору з собою. Це досить непоганий такий показник в собі. А 83% українських підлітків хочуть дізнатися, як можуть підтримати себе у важкі ці часи. І саме тому це такий, знаєте, наша така робота, вона на це була направлена. Вона була, ну, зроблена на тому, щоб дати відклик, дати відповідь, дати допомогу дітям, те, що вони, підлітки, потребують. І за результатами фокус-груп найважливішими аспектами життя підлітків виявилося, зараз я перерахую, вони самі, самореалізація, навчання, кар'єра, пошук себе, втілення мрій та бажань, друзі, оточення, родина, близькі люди, власна безпека та родина, здоров'я, психічний стан. Також дуже, скажімо, підлітків, це також вони розуміють, що відбувається, скажімо, ситуації, коли, ну, ми розуміємо тепер, що те, що з нами відбувається, це нормально в таких нелюдських умовах, коли іноді трапляється з нами. Україна, соціальна відповідальність, мир в Україні, гроші, фінанси і насолода життя, і дім. І ви бачите, що багато підлітків, вони саме в сім'ї, вони відмовляються виїжджати з України, і батьки залишаються, тому що діти не хочуть їхати з України.
Ось такі цілі, дійсно, у підлітків інколи, як у справжньої дорослої людини, так, можуть бути. Так. Пане Ніку, які активності пропонуються для підлітків, їх батьків, для подолання стресу і тривог в умовах воєнного часу в рамках вашого навчання? Дякую за питання, Тетяна. В нас є цілий ряд занять. В першу чергу це арт-терапія. Що таке арт-терапія? Це, скажімо так, простими словами, через мистецтво можливість зняти стрес, подолати якусь внутрішню агресію. Це, я думаю, дуже важливо на наш час в умовах нашого життя. Також в нас відбуваються заняття по фінансовій грамотності. Це дуже важливо, оскільки наразі в нас важка фінансова ситуація і дуже круто, коли підліток має можливість зрозуміти, як працюють податки, іпотеки, кредити, скажімо так, щоб в майбутньому приймати більш правильні фінансові рішення. Про медіаграмотність я вже сказав. Також не менш важливим є тема сексуального просвітництва. В нас, наприклад, запланований тренінг «Абетка стосунків». Це тренінг, на якому кожен зможе відверто поговорити про дружбу, про свої власні почуття, емоційний інтелект. Я нещодавно сам був підлітком, і я розумію, наскільки важливо розуміти свої емоції, наскільки важливо прийняти себе. І, на мою думку, це дійсно класно, що зараз є місце, є організації, які можуть надати можливість підлітку або, там, наприклад, більш дорослим людям отримати таку інформацію безкоштовно. Дякую. Пані Людмило, хочеться трошки внутрішнього, так, таких ситуацій, прикладів, от з якими безпосередньо стикнулись ви, от ситуації, з яких, можливо, складно було знайти вихід, якими проблемами з вами ділилися, от безпосередньо підлітки або освітяни? Я викликом дуже те, що відбувається з дітьми, і те, що відбувається з батьками. Є виклик саме, знаєте, емоційний стан, в якому знаходяться батьки дітей. І іноді для того, щоб допомогти дитині, треба стабілізувати батьків. І іноді, знаєте, буває такий, це не діагноз, але можна так сказати, і, коли у підлітків, хоч це буває раніше, виникає така поведінка, опозиційно зухвала поведінка. І ми якраз надаємо знання нашим освітянам, як допомогти батькам, бо така поведінка, вона, як правило, вона розширяється не тільки на одну сферу, наприклад, дитина так веде себе в школі, а вона так відбувається такі зміни і вдома. У різних сферах життя дитини відбувається це. І тому треба вміти працювати. Бо батьки знаходяться в великому такому стресі, і у вчителя велика така робота, щоб допомогти не тільки дітям, але й батькам. А ще є викликом того, що дуже у нас знаходяться наші освітяни в такому стані виснаження. І також тому цей проєкт у нас розроблений, щоб допомогти освітянам зберегти своє психічне здоров'я. Це дуже важливо. Навантаження велике, так, і відповідальність. Так, навантаження, і розумієте, ніхто не відміняв вторинну таку травматизацію. І треба допомогти. І знаєте, коли, наприклад, я роблю лекції, тренінги роблю, саме я роблю онлайн, з освітянами спілкуюся в Дніпропетровській області, і коли вони знаходяться в Нікополі, або поряд з кордоном з Покровським районом, так. І коли там гримить, і коли там, скажімо, світла немає, і коли інтернет, коли можуть тільки підключитися без камери, але люди, вони підключаються, їм це потрібно. І вони дають такий, знаєте, такий зв'язок
такий. Можливо, як що... за соломинку, так, хапаються. Да, да. Чи правильно я вас зрозуміла, що от робота з дітьми, підлітками ВПО стоїть, можна сказати, на трьох китах? Це освітяни, так, це батьки безпосередньо цих так. дітей, так, вчитель і психолог, який може допомогти і протягнути руку так, допомоги. Так. І сама дитина, бо треба знайти опору, треба знайти ресурси, треба знайти сенс цього життя, нашого життя. І треба витримати, пройти нам, бо ми не знаємо, скільки нам треба ще розрахувати, як свої сили. От, як це буде довго тривати така ситуація. Нік, розкажіть, будь ласка, з якими ситуаціями ви стикались, от, можливо, життєві якісь, що з вами ділилися в рамках роботи з освітянами та підлітками? Угу. Дякую за питання. Ну, з такого... Ну, я можу навести власні досвіди. Так. Наприклад, коли розпочалась війна, я був ще підлітком. Війна, на жаль, змушує людей зростати швидше. Ось, і були періоди виснаження, як ви сказали. Це періоди, коли ну, ти не можеш встати з ліжка. Ти просипаєшся, в тебе пари, заняття, і ти не можеш змусити себе нічого робити. І я зрозумів таку річ, що для того, щоб рухатись далі, людині потрібна енергія, людині потрібно чимось займатися. І завдяки таким заходам людина може знайти себе, знайти нових друзів, оскільки, давайте не будемо забувати, що це офлайн присутність, і можна знайти людей, які ну, будуть дійсно на тебе схожі. І саме завдяки тому, що ти рухаєшся, в тебе з'являються нові сили, і тобі легше адаптуватися до яких змін. Дякую. Пані Людмило, як бажаючі, хто зараз зацікався цією темою, і потрібна їм допомога, можуть дізнатись про це, де підключатись до тих самих онлайн, офлайн занять, як треба? Так, це департамент гуманітарної освіти. І, скажімо, можна, вони роблять розсилку по нашим відділам освіти, по тому можна... Безпосередньо в освітніх закладах. Так, так, так. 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 І ваша ключова порада наостанок для тих, хто нас слухає, можливо, також стикнувся з подібними проблемами? Я хочу сказати, що зараз дуже багато є можливостей допомогти собі, і треба тільки звертатися, і треба бути відкритим. І якщо у вас трапилась ситуація, яка вам така, знаєте, безвихідь, то повірте мені, треба пошукати цю можливість, бо такі ситуації бувають навіть, знаєте, от вчителі, вихователі, вони звертаються і навіть на наших лекціях, на наших тренінгах. Ми завжди знаходимо потім ситуації, як допомогти конкретно цій людині, конкретно в цих обставинах. Тому так. Не боятись звертатись за допомогою. Да, так, треба звертатися за допомогою. І, знаєте, дуже важливо дбати про своє психічне здоров'я. Кожен день щось робити саме для себе. Знаєте, як кажуть, маску спочатку на себе, а потім на свою дитину. І так само і вчителю. Маску спочатку на себе. Кожен день потрібні навички розсіювання стресу. Кожен день потрібно робити навички самодопомоги. Це, знаєте, як чистити зуби. Це потрібно робити, скажімо, перед школою, після школи. Такі, не треба багато вправ. Одна-дві вправи, але це дуже допомагає. І дихальні вправи. І саме є такі, знаєте, ми навчаємо цьому і вчителів, і дітей навчаємо, і батьків. Тому, будь ласка, долучайтесь до нашого простору і дякую. Знайдемо вихід із скрутних ситуацій. І будемо знаходити разом. Так, так. Дякую. Бережіть своє ментальне здоров'я. Нагадую, ми сьогодні говорили про навчання для вчителів щодо роботи з учнями ВПО та занять з підлітками, яке проходить на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії були клінічний психолог, нейропсихолог, дитячий психотерапевт Людмила Осауленко, керівник простору для підлітків та молоді Нік Керімов. Дякую, що завітали.
Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!